Мої вітання в ефірі інтерв'ю дня, і я ведуча Юлія Лелека. Сьогодні Міжнародний день художника, і з цього приводу до нас в гості завітав маріупольський художник Олександр Писарчук, котрий створює мурально-морську тематику на станції швидкісного трамваю «Міська лікарня». Я вас вітаю. Здравствуйте. Ну, по-перше, я вас вітаю з вашим професійним святом. І це ж не перша ваша робота у нашому місті, я знаю. І гадаю, що кожен з телеглядачів бачив вашу роботу, котра розташована на другому гуртожитку Криворізького національного університету. Це такий космонавт в якихось таких кольорах. Космічних, загадочних. Так. Так. Розкажіть, звідки у вас такий талант? Ну, начал рисовать я еще с детства, просто в подростковом возрасте это начал больше развивать. Вот, началось все с граффити, начинал рисовать буквы, потом стало больше интересно уходить в творчество, то есть что-то более сложное, детализированное. Вот. Ну и так получилось, что со временем я вот начал рисовать уже и масштабы. Угу. А ви, як я розумію, самоучка, ви ніде не навчались, ні в художній школі, да. Ні. Як ви до цього прийшли? Чому саме малювання? Як вас надихнуло? Що надихнуло вас малювати, розпочати? Я дуже давно себе шукав в різних направленнях творчества. Рисування мені подобалось тим, що тут можна вибирати різні стилі. То есть нету привязки к чему-то конкретному, можно развиваться как угодно, нету никаких рамок, и мне это очень нравится, соответственно. Можливо, хтось став якийсь ідейним натхненником, тобто, чи ви просто захотіли самі з графіті розпочати? Чому графіті перше? Графіті було у мене першим етапом, коли у мене був знайомий, він рисував графіті, мені це понравилось. Вот. І, в принципі, в основному всіх ребят, хто рисує графіті, це перший етап. Кто-то просто потом его забрасывает, кто-то уходит в творчество, у всех разный творческий путь. Угу. Вы занимаетесь малюванием в вольный час, чи это уже основная работа? Это уже у меня работа, которая была творчеством, вот, и мне, в принципе, это нравится, потому что есть еще возможность путешествовать, и это для меня немаловажно. В яких містах ви вже були, та які вже міста освятили своїм, так сказати, присутністю та своїми малюнками, де можна побачити ваші роботи? Я от був в Дніпропетровську, у мене достатньо багато муралів, в Одесі, в Запорожжі, під Києвом і в різних таких мелких містах. От, стараюсь побувати во всій Україні, хочеться, щоб мої мурали були во всіх крупних містах. Вот, хочу очень во Львове, в Киеве сделать мурал и в Харькове. Угу. Было бы неплохо. Скажите, а який найбільший мурал за все життя у вас? Де ви намалювали? Це наш підземний перехід чи ні? Нет. Самый большой, наверное, был у меня в городе. Это стена металлургического комбината. Тогда был юбилей комбината, да, ему было 220 лет, и попросили как бы сделать тематический рисунок. Вот. И мы его сделали под Новый год и под сам юбилей, соответственно, успели, вложились. Вот. Там достаточно большая квадратура, порядка 300 квадратных метров, даже может больше. И сколько у вас на это часу пришло, чтобы размалювать эти стены? Там была целая команда художников. В течение месяца мы справились. Вот. Тяжелые были условия, как бы были морозы, но тем не менее нам это не помешало закончить. Угу. Дуже цікаво. Скажіть, створювати підводний світ у переході вам допомагає ваша мама Ольга. Розкажіть трошки про неї. Вона також самоучка, чи, можливо, в неї є фахова спеціальність? Ні, вона по собі, як сказати, вона працювала кореспондентом. Ми люди творчі, різносторонні, як би сказати. Я її взяв туди як більше напарника. Вот, потому что я даю... Підтримати щось, так? Да, даю їй більш легкі как бы, задачі. Потому что работа большая, объемная, я все не смогу обхватить. И, соответственно, мне нужен человек, который может где-то подсобить чем-то. Вот. Ну, как бы лишние руки, они всегда понадобятся. Лишними не будут, в общем. Вот. И решил как бы привлечь маму, потому что она рисует, когда-то этим занималась. И мне хотелось, возможно, так сказать, продолжить ее талант, чтобы она в чем-то тоже развивалась, пробовала. А так она очень разносторонний человек, когда-то занималась бисером, вышивкой, вязанием, музыкой. То есть
У вас творча сім'я. Так, да, да, можна так сказати. Зрозуміло. А скажіть, які в неї емоції від того, що вона вам допомагає? Чи їй це подобається? Чи вона хоче сама вам допомагати? Чи, можливо, це ваше лише прохання таке? Чесно говоря, я їй не зовсім говорив за масштаби. Я сказав, що мені просто потрібна буде допомога. Вот. Она очень удивилась, когда уже на месте осознала, какая большая работа у нас будет. Вот. И для нее это, ну, как сказать, первый такой масштабный опыт. Вот. Но, тем не менее, ей это нравится. То есть она не испугалась. Мы вот уже почти закончили эту работу, и она очень как бы рада, что мы сделали такой сильный проект. Сколько уже часу вы вытратили на этот проект? Порядка, ну, больше 2 недель, вот, были нюансы с погодой, потому что погода иногда сувала палки в колеса, была влага на стенах, и из-за нее как бы мы не могли рисовать, потому что краска не высыхает, она может течь, соответственно, приходилось ждать какие-то периоды. Угу. Я нещодавно там була і бачила, що ви вже почали розмальовувати стелю. Скажіть, чи це важче, ніж бокові стіни малювати стелю, і чи ви весь потім у цих балончиках, тобто краски багато на вас залишається? Потолки – це така щепетильна довольно-таки робота, тому що боліт дуже шея, голова, коли ти дивишся наверх. Тобто нарисувати на стіні – це одно, там ця задача намного тяжелее. Ну, тим не менше, ми справились, зробили. Вот. Ну, у меня, кстати, это первый такой опыт, где я делаю 3 поверхности сразу, то есть практически весь периметр охвачиваю рисунком. Вот. И мне, в принципе, понравилось. Таке 3D трішки, майже 3D. Ну, практически, да. Ще була підлога. Да. Добре, скажіть, а як проходять ідеї створення муралів? Наприклад, чому ви обрали саме морську тематику у переході «Міська лікарня»? Можливо, це тому, що там є основний об'єкт – це сама лікарня, і люди ходять туди не за дуже гарними емоціями, а тут такий от мурал буде їм тепер скрашувати. Мені сказали, от є якби станція, яку потрібно розписати, і у неї вже була тематика. От. Єдине, що якби я робив ескізи, тобто рисунки були мої. Вот, и я сделал, людям понравилось, и у нас как бы пошла дальше работа. А какие там задеяны рыбы и морские твари? Разные мелкие тропические рыбки, также само дельфины, акулы, касатки, киты, осьминоги. Ну, в общем, вся морская флора и фауна, можно сказать. А сверху что намалевано? Сверху тоже там черепахи, киты, то есть, в принципе, то, что видять люди по бокам, може бути і наверху. Дуже цікаво. Олександре, я знаю, що перший мурал у вашому житті ви намалювали у 2017 році. Так? Ну, якщо в вашому місті, так. Ага. Також на морську тематику. Ні, я дивилась ваше інтерв'ю, там казали, що також у 2017 році на морську тематику. Як до вас приходять ідеї? Ідеї, ну, чому ідеї? Морська тематика? Які ще у вас були ідеї створення муралів? Що ви, які ідеї вже втілювали? Зачастую там може бути якесь вдохновення, якісь воспоминання з чим-то, асоціації, можливо. Тобто, так сказати, трудно. Ну, просто есть то, к чему лежит душа, я стараюсь, в принципе, это и рисовать. То есть не по принуждению, а то, что действительно нравится. А що, на вашу думку, буде нагадувати, от люди будуть бачити море, що, про що вони будуть думати? От коли ви створюєте цей мурал, як люди будуть на нього реагувати, як ви вважаєте? Про щось необычне, тому що, якщо раніше це був обичний переход, мрачний, то зараз це такий своєобразний арт-об'єкт, де люди что-то видят новое, у всех какие-то новые свои ассоциации, понимания. Вот. В принципе, всем нравится. Все это еще может удивляются, быть селфи-стена. Да. Конечно, да. Добре. Арт-объект. Расскажи, технично, что потрібно, чтобы створить мурал? Много чего. Много разных нюансов, деталей. Первонаперво нужно посчитать квадратуру, сделать наметку или планировку, как это все будет правильно расставить и нарисовать. Угу. Эскизы. Вот. Да, да. А сколько балонів фарби у вас уже пішло на наш перехід в міської лікарні? И сколько еще потрібно до завершення всієї роботи? Честно говоря, я никогда не считаю баллончики. Ну как, у меня есть списки, вот, но я никогда их не держу в руках, потому что я не математик, я художник. Mm-hmm. Вот. Порядка, ну, больше 100 баллончиков точно, просто я там, как сказать, у меня
работа там разносторонняя. Я, допустим, отвечаю там за баллоны, вот, а мама моя рисует кисточками. Она не умеет рисовать баллончиками, то есть для нее это своеобразный тяжелый опыт еще. Ну, в перспективе я как бы хотел ее этому научить. Вот. Поэтому как бы я работаю одними красками, материалами, она другими. Вот. А кисти, мабуть, важче малювати, або ж малювати важче балончиком? Балончиком труднее. К нему нужно привыкнуть. Угу. Тобто будь-яка людина не зможе взяти і намалювати якийсь навіть графіті? Сразу нет, конечно. Во всем нужен опыт. Никто не рождается идеальным. Все, ну, у каждого есть к этому свой путь. Так же самое здесь. Угу. А скільки ви годин витрачаєте кожен день на розфарбування стін та стелі? І коли приблизно буде завершено весь перехід? Сьогодні, в принципі, він вже закінчений на даний момент. Все? Да. Вже завершено? Да. Тобто можна йти і дивитися, насолоджуватись, да, і стелею, і, конечно, стінами? Да. Дуже круто. Спасибо. А хто виступив спонсором цього всього? А городской совет как бы спонсирует это все. Вот они поддерживают этот проект, и в принципе там еще будут проекты дальше, как мне сказали. То есть это не последний арт-объект, который вы увидите. Вони вас запросили, так? Да, да. А які плани у вас на майбутнє щодо нашого міста? Не люблю загадывать, пока не знаю. Что, ну, как сказать, я всегда открыт к новым предложениям, вот. Но иногда хочется и отдыхать, скажем так, потому что много работы, вот, но тем не менее, все, как бы стараюсь сделать вовремя и успеть. А де ви залишаєтесь тут, в Кривому Розі? У вас є друзі, чи, можливо, вам знімають квартиру? Да, как бы мне арендуют квартиру на время работы, вот, так что с этим, в принципе, у меня проблем нету. Угу. Добре, Олександре, мені ще дуже цікаво. Аби намалювати графіті, потрібні якісь навички в малюванні, чи все, що потрібно, це бажання та старання? Ви сказали, що досвід – це важливо, отримувати. А де цей досвід отримувати, якщо, наприклад, ну, не будеш ти стін розмальовувати, ходити? Ну, я, допустим, починав, як би це не було грубо, з вандалізму, тобто где-то щось писав, можливо. Просто є, як сказати, у всіх різні розуміння. Хто-то, допустим, рисует только картины, кто-то, допустим, стены. Вот. Я просто начинал со стен, у меня это пошло, и я понял просто, что если я буду рисовать всегда одно граффити, ну, в принципе, как бы это ни к чему особо не придет. Вот. И я выбрал просто путь развития, то есть не стоять на месте, а что-то пробовать еще помимо букв. Вот. И мне это как бы помогло развиться и совершенствоваться. А у вас есть какая-то мрія, какой-то мурал намалювати на какую-то тематику? Тематику. Мне хочется сделать рисунки, которые будут эксклюзивные и не такие, как везде. У меня есть мечты, планы, уже эскизы, но эскизы я готовы? Их пока не хочу оглашать. Эскизы уже готовы? Цех, еще нет, но есть очень много мыслей и идей. Этого достаточно. Все, что осталось, это принести ваши идеи на, да, да, папір. Что ж, я вам дякую. Дуже цікаве интервью с вами вышло. Спасибо. Олександре, я вас ще раз вітаю з Днем художника, до речі. Дуже большое. І бажаю вам розвитку та неймовірних ідей та натхнення. Нехай вас запрошують в ще більші міста нашої країни і не лише країни. Ви мені казали за лаштунками, що, да, ви дуже хочете розмалювати щось не в Україні, а ще, конечно, десь. І я бажаю вам, щоб ваша мрія здійснилась. Дякую. Я нагадаю, що сьогодні в нас в гостях був Олександр Посарчук, котрий розмалював перехід на міській лікарні, станцію швидкісного трамваю. На цьому ставимо крапку. Шановні телеглядачі, дякую за увагу. Залишайтесь першим міським.